В останню п'ятницю травня на урочисту лінійку, присвячену святу останнього дзвоника, шикується загальноосвітня школа номер 9. Сьогодні хвилююча пора, яку ми чекаємо цілий рік, і вона ця пора є звітом роботи кожної школи за оцей навчальний рік. Педагогічний колектив все зробив для того, щоб результати навчання, а це головне завдання школи, були гарними і достойними. І сьогодні, в цей особливий день, я хочу в першу чергу побажати нашим випускникам удачі. У них вже пройшов перший екзамен на зрілість, і ми впевнені, що ви нас не підведете і оберете свою стежину в житті. Хочу побажати всім перехідним класам, та й тим, що випускаються вони ще малі, дев'ятикласникам успішно пройти державну підсумкову атестацію, ну, а молодшим класам відпочити, загоріти, підрости і здоровими прийти на 1 вересня наступного навчального року. Отож, усім бажаю нам і нашій рідній Україні миру і процвітання, здоров'я і натхнення всім нам, і любові до нашої держави, до нашої сім'ї, до нашого міста. Спасибі всім і щасливої нам мирної літньої пори. Для декого це вперше, для декого чергове, а от для випускників це останнє свято. І поки майбутні студенти готуватимуться до вступу у виші та здаватимуть ЗНО, інші учні будуть набиратися сил та оздоровлюватись на літніх канікулах, щоб наступного року успішно крокувати у майбутнє. Дорогі випускники, для вас сьогодні востаннє пролунає дзвоник, який сповістить вам про те, що сьогодні закінчується ваше щасливе дитинство, а попереду майбутнє, доросле життя. На вашій життєвій дорозі будуть зустрічатися і перемоги, і поразки, і злети, і падіння, але не завжди в вашому житті залишаться спогади про вірних друзів шкільних, перше кохання і справедливих, вимогливих вчителів. Я бажаю вам наполегливо працювати, сміливо долати життєві труднощі і бути гідними синами і доньками українського народу. Завжди пам'ятайте свою рідну школу, вчителів, досвід старших поколінь. Шановні вчителі, щиро дякую вам за вашу невтомну працю, наполегливість, за відповідальність за долю підростаючого покоління. Нехай ваші вихованці щастю пронесуть ті знання у своєму житті. Особлива подяка вам, дорогі батьки, які завжди поруч ішли з своїми дітьми і завжди підтримували їх і допомагали. Я бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, достатку, щасливої долі і всього самого найкращого, впевнено йти до досягати своєї мети. Святом вас! Розумна молодь – це майбутнє нашої країни. Саме в 9-й школі учні працювали за програмою «Інтелект України». 2016-17 навчальний рік став знаковим для учбового закладу. 61 похвальну грамоту за успіхи у навчанні, спорті, хореографії та музиці отримали учні різних класів.